Дайвінг – це хвороба, ліків від якої немає, запевняють інструктори. Втім, аби цим займатися, потрібно зважати на кілька факторів, в першу чергу нематеріальних. І тут мова не лише про бажання, а й про міцне здоров'я. Для начала, что нужно, это точно, чтобы нравился подводный мир. Вот если человеку это не интересно, он заниматься дайвингом не будет. Конечно, нужно здоровье, потому что если есть серьезные хронические заболевания, то там делать нечего. Каким-то там суперчеловеком тоже не нужно быть. Это доступно для детей там, от 10 лет и до пенсионеров. Ну, кто сколько сможет. Інший бік – фактор матеріальний. Этот вид отдыха достаточно дорогой, а когда человек им заболевает, а им заболевают, и самое, что опасное в этом деле, то, что это неизлечимо. Если уже заболел, то это уже все. Вот. А тогда захочется какие-то посмотреть заморские края, теплые моря, а туда на валах не доедешь, нужен самолет, а там гостиница, ну и пошло и поехало. Ну и плюс само оборудование, от которого буде зависіти ваша життя или же здоров'я, ну, не стоїть на ньому економити. Утім, всьому цьому передує тривале навчання. Адже знання елементарних правил, що отримані від досвідчених інструкторів, іноді можуть врятувати життя. Само навчання у цьому плані неприпустиме. Ні в коєму випадку не можна намагатися купити обладнання і йти погружатися, або там попитатися вивчитися в інтернеті, тому що может быть какое-то даже просто недопонимание того, что говорилось в интернете, и тогда это может быть печально очень. Обучение должно быть, опять же, обязательно у сертифицированных людей. Після цього з достатнім багажем знань, з обладнанням, на яке можна покластися, та в гарному самопочутті, можна починати перше занурення. Існує думка, що на глибині цікавіше, але це не так. Сама по себе глибина, вона не інтересна, і там больше рисков, больше опасностей. Все рыбки, все кораллы, все водоросли, вся жизнь, она находится не на небольших глубинах, потому что там солнышко, а глубоко там темно. Там темно, холодно, страшно. Туда не надо. Максимальна глибина Дніпра становить метрів 60. Цікаво, що чим нижча температура води, тим краще видимість у ній. Зиму Юрій називає високим сезоном дайвінгу. Наша м'яка зима хороша тим, що температура все равно опускается, пускай там до нулевых отметок. Это значит, все микроорганизмы в реке, они отмирают, они буйно не цветут и не растут. И поэтому река очищается, прозрачность становится больше, выше или лучше, правильнее, наверное, сказать. А это всегда начинает радовать, потому что по сравнению с летом видишь намного больше, а, соответственно, больше узнаешь. Поэтому это высокий сезон. Колись водолаз-інструктор, а зараз інструктор з дайвінгу. Юрій цього року починає черговий сезон підводних досліджень Дніпра. Водомірний пост і переправи, форсування Дніпра, де були наші там затоплені, ну, плавсредства, на яких переправлялись. Тобто, якби Тічковський мост це і Айнлаги – це просто продовження того, що було раніше. Я просто об этом не знав, і коли мені Артем Бородин сказав, що є затоплена колонія ціла під водою, ну, розказувай, і почалось. У Запоріжжі унікальні умови для занурення, каже Юрій. Адже фактично Дніпро можна розділити на дві різні, дещо відмінні одна від одної частини. У нас таке впечатлення, що у нас дві ріки тут. Почему две реки? А потому что Верхний Бьев и Нижний Бьев – это совершенно разные водоемы, это разный рельеф дна, это разное течение, это разные глубины. Залежно від погоди, занурення продовжаться. У планах Юрія цьогоріч дослідження кількох цікавих підводних об'єктів. На усадьбу Ісаак-Алейна, потому что у нас там есть первый цокольный этаж башни. У нас есть только фотография, видео нету. Ну, наверное, есть смысл сходить зафиксировать на видео это. Есть у меня якобы координаты судна одного деревянного, которое не исследовано было в прошлом году. Оно, правда, сильно разрушено, там, ну, паруса не развиваются. Но узнать, что это судно или не судно, нужно пойти посмотреть. Какие-то, возможно, есть детали, говорящие о том, что это остов корабля. Дніпро ховає ще безліч цікавих речей, про які ми навіть не здогадуємось. Тому кожне занурення у його води – це ще одна розгадана деталь історії. Валерій Калетан, Віталій Подолян, ТВ5.